клубом. Знаходимося на посіві льону олійного. Сіємо ми тут у нас по попереднику соняшник. По прямому посіву, можна сказати, у нас на цьому полі, де зараз ми сіємо, лише двічі, ну, з осені ми спрацювали ПТ-шкою, подрібнили пал на полі. А потім вже весняний період, два рази тут зайшли вольтою, тому що у нас тут попередник соняшник і нам максимально треба було спровоцирувати його проростання. Десь спровоцировали також двудольні кур'яни злакові, які там ярі у нас є, і трошки там підрізали. Перед посівом зайшли за гліфосатову почву, дали по 2 літри гліфосату, тому що є такі тут у нас великі зимуючі бур'яни, там і гірчі, і гірчаки, десь між містами і кучерявець Софії є, і фіалки, коротше, повний гербарій. То, ну, бачите, що воно вже почало жовтіти, там, вже, коротше, рослина загибається, так сказати. Легко ось витягується з ґрунту. Бачимо, що корінь у нас такого коричневого кольору. В принципі, він скоро кончиться, в нього тут поживні ці речовини, то заблокується вже до кінця і він загине. Тому так от теж все, бачите, жовтий корінь. Жовтий сам собі зробився, не білий, а жовтенький. Тобто він загине. Так, сіємо ми сорт Лірина і ще один сорт там взяли Запорожський, підвернувся нам. І сіємо з густотою 4-5,5 мільйонів, густота в кілограмах там 35-40 кілограм сіємо на гектар. Разом з добрами діамонію фосфат даємо, тому що він швидко розчинний. І вже буде, ну, як би сказати, доступний набагато швидше, чим дати якісь кирпичі, там, так сказати. Що ще сказати? В принципі, посівом задоволений на даний момент. Звичайно, волого ще, але така весна. В принципі, ми льон вже повинні були посіяти, він вже деяких людей, хто раніше посіяв по класиці, вони вже отримали всходи і вже там далі займаються вже бур'янами. Ну, а ми тільки сіємо, бо склалися так обставини, що, ну, не було у нас можливості і часу посіяти. Невеличка, ну, тобто ми її вже подрібнили, вона весною набагато краще дробиться, ніж осінь, тому проблем з нею зараз немає. Очистителі ряда тут у нас стоять на сівалки, так, щоб було видно, льон сів на 3 см, тому що, як вже говорив, що весняна волога, вона тут тобі то є, тут її нема, тому треба сіяти хоча б нижче на 1-2 см, ніж є від волога. Волога, тобто, у нас є на 3 см, да, починається, то потрібно все сіяти на 5 краще. Тому що зараз ми розбавили нас погодні умови дощами, але може бути таке, що їх зараз перестане. Не хочеться, звичайно, щоб так було, але все може бути, це не від нас залежить. Тому, що хочу сказати, якщо далі ми будемо обов'язково висвітлювати його ріст. Попередньо я протруював зерна, не знаю, хтось протрує льон, хтось не протрує, а я всім рекомендую, тому що я обов'язково протрую мікроелементами. Нашим PowerStart-ом протравив насіння для того, щоб льон на ранніх стадіях, в нього тим більше, в нього взагалі слабка коренева система, щоб він на ранніх стадіях міг себе
якби трошки їм допомогти, забезпечити його елементами живлення. Тому я обов'язково даю, ну а вже як даю, як я вже кормлю насіння, тобто обробляю підкормкою, то я вже їй давав інсектицид і фунгіцид. Хоча говорять всі, що він особо не боліє, але профілактика не помішає. Тому всім дякую за перегляди, всім дякую за коментарі, які ви пишете. Обов'язково буду далі вам показувати, що тут буде, тому що по соняшнику це цікаво. Цікавий попередник, бо буде, що падається, і будемо з нею боротися. Всім дякую, що з нами на каналі. Все буде Україна. До зустрічі.